Друзі, всім привіт! До вашої уваги нова десятка топ-моментів тижня Суперліги Мінроуз. Полетіли! Починаємо з базера від американського захисника Запоріжжя Дейшона Френсіса. На 9-й позиції робота у захисті від одеського малюка Чарльза Келлісона, який поставив блокшот Олександру Копцю. Хитре рішення Бернарда Томпсона, який використав спину суперника в якості асистента. І відправляє це рішення захисника Київбаскета на 8-е місце. Ще одне шалене влучання, цього разу від розігруючого Дніпра Віталія Зотова, який відзначився в матчі проти Прометея. Додаємо захисної роботи, Дівон Максвелл накриває атаку Дениса Носкова двома руками. Це 6-та позиція. Класний швидкий напад від Тернополя, ноулук пес від Володимира Дашича та данк Джо Фурстінгера. Повертаємося до Слобожанського, де захисник Прометея Кріс Доу поставив ефектний блокшот і закріпився на 4-й позиції. Який хіт-парад без зв'язки з Токтон Гордон. Ідеальна передача від захисника і фірмове завершення від бігмена-будівельника. Павло Буренко другий тиждень поспіль залітає в хіт-паради з фантастичним влучанням. Цього разу в матчі проти Запоріжжя. Ну і на першому місці тандем з Одеси. Ефектна передача поміж ніг від Ернеста Ткачука та данк від Лауріса Блауса. Це була десятка топ-моментів 9-го ігрового тижня Суперліги Мінроуз.